Христос Воскрес! Шановний Михайло Йосиповичу, мені стало відомо, що ви на минулому тижні провели виїзну нараду в місті Почаєві, яку прилюднено через ЗМІ. Одне із стратегічних питань, яке ви розглядали, це доля Почаївської лаври. Цілі, які ви переслідуєте, це, так би мовити, законно вигнати монахів з монастиря. В історії обителі вперше це хотів зробити у 1617 році відомий лютеранин Андрій Ферлей, порушивши вічний заповіт своєї рідної тітки, фундаторки монастиря Анегойської. Варто нагадати, що до монахів і монастиря застосовували різні утиски. Зокрема, було заборонено в Почаєві та в Лосятині брати воду. Але преподобний Іов на вершині скели викопав колодязь, і монастирське життя продовжувалося. Богоборець помер в 1649 році, а на Почаївській горі в цьому ж році завершено будівництво першого величного кам'яного собору на честь Пресвятої Трійці. Друга історична дата – це 1675 рік. Під час Барської битви, але і тут сама Цариця Небесна з'явилася на захист своєї обителі. Третя подія – 1721 році – це примусовий перехід православних монахів в унію. Як пише відомий український історик Іван Огієнко, такого зла, як зазнала обитель від монахів-базильян, не було ніколи. А професор історичних наук Ніжинського гуманітарного університету протоиерей отець Андрій Хайнацький зауважує, щоб і духу православ'я не залишилося на горі Почаївській, уніяти-базильяни зруйнували перший Троїцький собор, збудований преподобним Іовом. Перша половина ХХ століття теж була трагічною для нашої обителі. Почаївські монахи зазнали полону в Австро-Угорщині, а режим радянської комуністичної влади, націоналізувавши лаврські храми та інші будівлі, зробив наступне. У приміщенні сучасної духовної семінарії відкрили музей атеїзму. Про це може засвідчити член недавнього вашого засідання Микола Вікторович Замковський. Він довгий час був активним працівником цього музею богоборчої та антиукраїнської пропаганди. В приміщенні, де розташувалася монастирська друкарня та іконописна майстерня, ваші попередники по посаді, працівники обкому партії, влаштували обласну неврологічну лікарню, яка ще при незалежній Україні функціонувала аж до 1998 року. Зрештою, після багатьох прохань монахів, будівлю повернули в аварійному стані. У архієрейському будинку розміщено пральню для неврологічної лікарні та поліклініку номер 2, яку держава привела в аварійно небезпечний стан. І тільки старанням братів монастиря ця історична споруда відреставрована біля святих воріт монастирській будівлі розмістили контору, яка відповідала за знищення мишей та щурів. В аптечному будинку розміщено міліцію, в лікарняному храмі великомученика і цілителя Пантелеїмона робили забір аналізів, які зберігали в вівтарній частині. І це продовжувалося до 2020 року. У примикаючій будівлі до цієї церкви розмістили терапевтичне та інфекційне відділення, яке зрештою довели до аварійного стану, котре не підлягає реставрації. Будівлю свічний завод перетворили на гуртожиток ВПУ. А за часи незалежності України ті ж монастирські приміщення роздали квартири у власність.
Так само вчинили з будівлею навколо семінарії та недільною школою, що на території Лаври, та на монастирському цвинтарі. І тільки завдяки старанням братів було переселено з території монастиря 63 сім'ї. Доцільно підкреслити, що саме на території світової святині недавно існували мор, свинарник, психлікарня, пральня, сільхозхімія, сільхозтехніка, ПМК, телятний комунгоспо та багато інших організацій. А на місці новозбудованого Преображенського собору розташовувалося два зерносклади, кочегарка та клуб. Всі вище згадані будівлі були вкрай занедбані. Слава Богу, все, що підлягало реставрації, було відновлено. Ви хочете вигнати монахів-українців, ваших земляків, які в минулому відстояли святиню ціною життя від повного знищення та руйнації. Побійтеся Бога та Його справедливості. Те, що пережила братія Почаївської лаври в радянський богоборчий комуністичний період, важко собі уявити. Це дійсно страшні, трагічні сторінки історії святої обителі. Багато братів пережили по декілька тюремних ув'язнень за віру, за святу обитель. На офіційному сайті Почаївської лаври є фотоальбом у порівняннях, а саме, в якому стані лавра була 90-ті роки минулого століття, яка є тепер. Тому не слухайте тих, які заводять вас в оману, не мов би, багато будівель на території лаври збудовано без відповідних дозволів. Все, що відновлено на території лаври, що збудовано, має відповідні дозволи від Міністерства культури та будівельних організацій. Про це свідчить ряд документів та сертифікатів. Зокрема, на Преображенський собор, який в Європі станом на 2012 рік був четвертим за розміром, видані всі офіційні документи. Ви хочете вигнати монахів з лаври через те, що на нас наводять наклепи. Не мов би, монахи не з українським народом. Проте після того, як Російська Федерація розпочала військову агресію та напала на Україну, ми з вами мали зустріч в лаврі, де я засвідчив, що ми, братія монастиря, зі своїм українським народом, з Україною. Про таку позицію свідчить те, що наша Українська Православна Церква постійно допомагає нашим воїнам-захисникам. У перший день війни наш предстоятель, блаженніший митрополіт Онуфрій, відкрито звернувся до президента Росії, щоб він зупинив війну. Всім відомо, що 27 травня 2022 року у місті Києві в Феофанії був скликаний помісний собор Української Православної Церкви, на якому духовенство та міряни обговорили деякі питання і прийняли ряд рішень, котрі свідчать про незалежність нашої церкви. Свято-Успенська Почаївська лавра дійсно являється світовою святинею і надбанням православного світу. Унікальні святині дивують усіх християн. 25 квітня цього року, після наради, ви пройшли територію лаври і побачили на власні очі, як братія сумлінно дбає про святиню. У цей складний час, який ми з вами переживаємо, релігійні питання не повинні створювати ворожнечі і розбрат. Наша церква щодня молиться за нашу українську землю. Ми так само, як і ви, переживаємо за долю своєї батьківщини та просимо Бога, щоб наступив мир на нашій українській землі. Ви, як віруюча людина і голова обласної ради, не повторюйте, будь ласка, помилок, які допустили Ленін, Сталін та Хрущов в часи свого правління. Воістину Христос воскрес!